За даними пенсійного фонду, кількість пенсіонерів з початку року зменшилася в області на 6 тисяч. Загалом на обліку ще два роки тому перебувало більше 600 тисяч людей пенсійного віку, в тому числі пенсіонерів силових структур. Начальник головного управління Пенсійного фонду України в області Юрій Юрченко каже, зниження кількості пенсіонерів спостерігається протягом останніх трьох років. Це пов'язано із зміною демографічної ситуації. На обліку в органах Пенсійного фонду в області наразі перебуває 344 тисячі пенсіонерів, в тому числі 19 тисяч пенсіонерів силових структур. Пенсії, каже Юрій Юрченко, виплачуються вчасно і без затримок. Коштів наразі вистачає. На сьогодні мінімальний розмір пенсії становить 1312 гривень, а максимальний з початку цього року не може перевищувати 10 740 гривень. Середній розмір в області пенсії складає 1780 гривень. Це на 65 гривень більше, ніж на початок року. І він коливається від 1643 гривень по Минському району до 1992 гривень по місту Чернігову. Якщо порівняти цей показник з середньоукраїнським, то він на десь на 100 гривень є меншим. Максимальний розмір пенсії в області отримують судді у відставці. Їх середня виплата складає десь близько 23 тисяч гривень. Наразі працівники управління готові до роботи в умовах пенсійної реформи. Так, відбуватиметься перерахунок пенсій з врахуванням єдиного показника середньої заробітної плати.